Ми будемо говорити про артрит. Так, і сьогодні до нашої ранкової студії завітав гість, який допоможе розібратися в усіх питаннях. Андрій Калашніков, лікар-ортопед. Доброго ранку. Доброго ранку. Ми вам дякуємо. Ми знаємо взагалі, що зараз такий тиждень присвячений саме нашому здоров'ю, коли ми дізнаємося більше про наші суглоби, про якісь такі моменти, на які дуже часто не звертаємо увагу. І от хотілося все ж таки поговорити з вами, що є артритом, в якому віці найчастіше це проявляється. Артрит – це не самостійне захворювання, а це збірне таке поняття, яке включає до себе 200 захворювань. І може бути також симптомом, одним із симптомів захворювання. Найчастіший вік виникнення артриту – 30-50 років, але він зустрічається у всіх вікових групах. Він може бути і ювенільний, тобто він може бути в дитячому віці, і, звичайно, і люди похилого віку. Літнього віку вони теж страждають на цю захворювання. А які саме, яка саме симптоматика у артриту? Симптоматика дуже проста. Виникає біль, почервоніння, відчуття жару внутрішньої, підвищення буває температури, набряк суглоба, зміна його контуру. І це такі симптоми основні. Їх зазвичай люди знають, що якщо болять суглоби, то це. Але не всі болі у суглобі – це артрит. Тому що може бути і перенавантаження, якісь синовіти, там бурсіти, тендовагініти. Тобто не всі болі у суглобах – це артрит, але один із таких провідних симптомів є біль і порушення функції суглоба. А хочеться уточнити також, з чим пов'язано те, що ви сказали, що ось цей артрит, так, це збірний фактор такий, він може бути навіть у дітей. Тому що мені здавалося, що завжди артрит – це вже для більш дорослого покоління. Да. Значить, питання в тому, що відповідь полягає в тому, що артрити зазвичай аутоімунні бувають і бувають генетично зумовлені. Так. Тобто вони виникають у ранньому віці. Крім того, вони бувають ще зумовлені і інфекційними чинниками, і тому вони можуть виникати у дітей. Якщо, як правило, у дітей виникає артрит, навіть декілька форм їх основних у дітей, значить це призводить до ранньої інвалідизації, швидкої інвалідизації. У дітей дуже агресивно перебігає артрит, і, звичайно, зазвичай це дуже така серйозна патологія. А чим це взагалі спричинено? Тобто я знаю, що от мені розповідали, краще берегти всі свої суглоби, наприклад, в теплі, що ось як тільки змінюється осіння погода, не було цієї моди з голими кісточками, а все ж таки все в теплі. А на що ще звертати увагу? Ну, в першу чергу, дуже розповсюджений серед артриту остеоартрит. Остеоартрит – це або остеоартроз, деформуючий артроз суглобів. Це захворювання, яке виникає внаслідок перенавантаження суглобів. Перенавантаження, воно буває пов'язано із хронічною травмою, із перегрузкою, коли людина, це пов'язано з професійною діяльністю, або зі спортом і так далі. Це пов'язано, може бути, із інфекційними агентами. Ви знаєте, що ангіни можуть призводити усілякі і специфічні захворювання, наприклад, туберкульоз, там, бруцельоз і так далі. Щоб берегтися, треба в першу чергу тримати нормальну вагу. Для того, щоб тримати нормальну вагу, треба добре харчуватися. Харчуватися менше червоного м'яса, більше здорової їжі, яка включає омега-3, це риба, це зменшення цукру, такого цукру, білого цукру, більше фруктів, більше овочей у раціоні, фізична активність. Буває так, що люди думають, що при артриті вже не можна фізичне навантаження ніяке застосовувати, але дозоване фізичне навантаження дуже сприяє нормальній функції і суглобів, і організму в цілому. Тому, як кажуть, фізичне навантаження, перебування на свіжому повітрі, гарне взуття, дуже важливо гарне взуття для того, щоб не перенавантажувати
Ноги не перенавантажувати стопи, а потім, тому що після стоп перенавантажується і коліна, після стоп навантажується вже після коліна вже і кульшові суглоби і так далі. Значить, так. Скажіть, ви згадали про омега-3, і це зараз досить така популярна тема вживання цієї добавки. Давайте так. Скажіть, якщо вживати у вигляді пігулок, ось таких добавок харчових, воно допоможе чи все ж таки краще з натуральними продуктами? На мій погляд, то, що ми можемо використовувати із натуральними продуктами, набагато краще, ніж усі синтезовані хімічні речовини. В основному людина мусить і повинна в ідеалі отримувати поживні речовини і вітаміни, і корисні речовини із їжею. Це природний шлях підтримки організму. Так. Якщо вже немає, то вже замінники якісь можна застосовувати, і вони застосовуються, звичайно. Але ж розумієте, що чужа хата не своя. Організм, якщо є будівельний матеріал, пластичний матеріал, який з їжею надходить до організму, організм використовує його за потребою. Треба, використовує стільки, скільки треба. Не стільки, скільки ви даєте йому окремо в пігулці. Причому, як правило, хімічні речовини, які ми приймаємо додатково, вони ж приймаються окремо від інших речовин. Так. А у продукті харчування, наприклад, у тих же жирній рибі, лосось, наприклад, то вони пов'язані там із іншими речовинами, теж корисними для організму. Пов'язані з певним там спектром білків, там, вуглеводів і так далі. І вони краще засвоюються і краще для організму. Звичайно, що природне харчування і поступлення, надзвичайно, ефективніше, ніж будемо штучне, додаткове. А ось момент того, що ви говорили нам трішечки, поки у нас була реклама, про те, що ви вже займаєтеся саме методикою лікування за сучасними технологіями. Чи могли ви зараз нам детальніше про це розповісти? Тому що, ну, наприклад, в моїй десь уяві я розумію, що це якісь препарати, можливо, якісь там народні засоби, теплі ваночки, але що на сьогоднішній день в сучасному світі може допомогти вилікувати цю проблему? Ну, почнемо із того, що кожен шостий хворий, який страждає, наприклад, на ревматоїдний артрит, він знаходиться на інвалідності. Чому знаходиться на інвалідності? Тому що в нього виникає таке порушення функції суглобів, яке спричиняє постійний біль, неможливість пересування і втрату працездатності. Для того, щоб відновити рухливість і покращити якість життя таких хворих, ми застосовуємо операції заміни суглобів. Тобто ми суглоби свої міняємо на штучні суглоби. Тобто так зване робимо ендопротезування. Ендопротезування в основному робиться колінного суглобу, кульшового суглобу. Це ті суглоби, які найчастіше вражаються і такі, які дають найбільше запалення. Після того людина може ходити вільно, і довгий час воно, як кажуть, ходить без всяких проблем. У нас багато таких хворих. Особливо, що це стосується остеоартрозу, як форми артриту. Але останнім часом є іще більш ранні оперативні втручання, які можуть запобігти прогресуванню артриту. Такі, наприклад, ми робимо зараз артроскопічні втручання. Артроскопічні втручання – це за допомогою кабелю. Вводиться кабель, спеціальний кабель у суглоб. На кабелі є камера. Хірург бачить у монітор стан хреща, стан зв'язок, стан менісків, стан синовіальної оболонки, яка часто, як кажуть, запалена. І наводить лад у суглобі, прибирає то, що, як кажуть, там зайве. Ну, як кажуть, ну, наприклад, що пошкоджено, наприклад, частину меніска, там, чи запалену там синовіальну оболонку. І таким чином запобігає прогресування подальшому розвитку цього артрозу. Також ми застосовуємо новітню технологію введення стволових клітин у суглоб. Значить, для чого це що робиться? У принципі, хрящ відновлюється дуже погано, і хрящова тканина, вона дуже повільно регенерує, тобто відновлюється. На відміну від шкіри, наприклад, хрящ дуже повільно регенерує. Але у стволові клітини можуть сприяти швидкому відновленню хряща. Не тільки хряща, вони можуть сприяти серцевому м'язу і так далі, вони можуть сприяти і іншим органам і тканинам. Тобто
вони можуть перетворюватися у специфічні тканини. І їх беруть, ці клітини, або з кісткового мозку людини, або останнім часом дуже цікава технологія, береться жир із брюшної стінки, спеціальним чином обробляється, значить, і ми вводимо його у, як кажуть, у суглоб з дуже гарним результатом. Значить, свої стволові клітини попадають у суглоб, особливо після того, як уже ми зробили артроскопію і почистили у суглобі, і після того, через деякий час, ми вводимо ці клітини свої стволові із жиру, і надзвичайно гарний виходить результат. Крім того, у нас є такий метод лікування, як внутрішньосуглобові ін'єкції. Ми робимо ін'єкцію суглоба гіалуронової кислоти. Це не антибіотик, це не гормони і так далі. Це природна речовина, яка така змазка у суглобі, яка дає на тиждень розвантаження цього суглобу. Один раз в тиждень робиться укол. Значить, можна... І це прямо в суглоб. Прямо в суглоб. Робиться один раз на тиждень укол, ну, один, два, три уколи, і далі півроку мінімум перерва. А то, в принципі, дається таке, хворі приходять з дуже такими сильними болями, робиться, як кажуть, ін'єкції, і багатьом вистачає, через півроку вони приходять знову, але ж приходять для того, щоб зробити таку ін'єкцію. Але от то, що введення стволових клітин, це вже на рівні сучасної такої медицини, світового рівня, підхід до справи, в принципі, він у нас можливий. Я в Інституті травматології ортопедії Академії медичних наук працюю. І у нас, в принципі, ми це застосовуємо, так що, якщо хто, то можна. А ви знаєте, дуже багато людей переживають, коли, тобто, це штучно, як ви сказали, буде суглоб, так, під час операції вставлятися в організм людини. А скільки потім іде процес реабілітації і чи, ну, взагалі він переживається, чи немає потім якогось дискомфорту? Для людей похилого віку, наприклад, ну, якщо людина там вже має 70 років, 78, там, я кажу, 80 років, вона може наступного дня вставати і ходити. Ми ставимо протез, такий протез, що в неї різні самі протези. Якщо людина більш молодого віку, обмеження один місяць, вона ходить і приступаючи на ноги, але, в принципі, трошки ощадний такий режим, через місяць повністю, як кажуть, повністю вона може пересуватися, ходити. Але там обмеження такі, звичайно, є після такої операції, не можна пригати з парашутом, наприклад, не можна ходити високо в гори, не можна займатися альпінізмом. Але, в принципі, ну, як кажуть, людина веде повсякденний спосіб життя. У більшості випадків відновлюється працездатність. От. Ну, і такий срок служби цього суглоби досить довгий. Ну, будемо казати, що 20 років після операції 50% протезів стоять. Тобто, ну, ну, ага, 10 років 90% протезів стоять. Ну, тобто, ну, прекрасна статистика. Ви знаєте, мене от зацікавила саме тема про стволові клітини, тому що це досить таки популярна тема. А скажіть, от за цим новим напрямком можна ці стволові клітини використовувати не тільки в суглоби, а й ще там в різних напрямках? Звичайно, звичайно, вони і використовуються. А, тобто вони використовуються так уже поширено? Так. Стосовно просто хвороб суглобів, вони у цьому використовуються. Стосовно загоєння переломів, вони теж використовуються. Ну, сьогодні ми говоримо про суглоби. Так, ну, ви знаєте, ми вам дуже дякуємо, пане Андрій, що ви почали ранок у нашій компанії. Так, ми сьогодні зрозуміли, що повинен бути збалансований режим харчування, звісно, поживні речовини, серед яких омега-3, правильно? Так, спосіб життя здоровий. Не курити, значить, вживати алкоголь помірно, рухливий образ життя. Так. І при появі симптомів учасно звертатися до лікаря. Ну, у даному випадку ми говоримо про сімейного лікаря, а потім сімейний лікар вже, як кажуть, направить. Якщо вже ви знаєте, у вас впевненість, що у вас вже захворювання таке, що можна звертатися одразу до, як кажуть, до профільного спеціаліста. Ну, і не перемерзати, правильно? Переохолодження – це один з факторів. Переохолодження і перенапруження – є такі фактори виникнення хвороб суглобів. Тобто, потрібно зберігати внутрішній дзен, щоб сильно не перенапружуватися внутрішньо і не переохолоджуватися, так? Ну, на такій позитивній ноті ми вам дякуємо, що ви у нас у студії. Тому, друзі, будьте здорові. Дякуємо вам, що ви переглянули це відео. Обіцяємо вам, що далі буде ще не менш цікавий матеріал. Найголовніше – бути нашими друзями і підписатися. Ну, для вас не секрет, що ми щодня готуємо для вас максимально корисний та оперативний матеріал. Тому ставте лайки, пишіть приємні коментарі і залишайтеся з нами на зв'язку. We'll be right back.
We'll be right back.